Нещодавно в Україні розпочався семінар заступників директорів обласних центрів науково-технічної творчості учнів. Не оминув захід і Бориспіль, зокрема клуб «Евріка», де гостей міста із 20 областей держави ознайомили з діяльністю закладу. Цей заклад є сьогодні одним із найкращих у Київській області, і він сьогодні презентує для усієї України досвід своєї роботи. Тема сьогоднішнього нашого семінару – це соціалізація особистості. І якраз сьогодні в цьому центрі накопичено значний досвід по роботі з дітьми, по їхній соціалізації. На конференції виступила заступник міського голови Людмила Пасенко, яка наголосила на тому, що і сама вчитель тож буде робити все можливе, аби Бориспіль поповнився новими виставковими залами. Там діти зможуть демонструвати свої роботи. Переконана, прекрасне враження про нашу землю, про наших талановитих людей, про наших талановитих дітей. І хочу переконати, що дійсно місто Бориспіль також не є винятком. Начальник управління освіти і науки Тетяна Черноїван розповіла гостям про фінансування позашкільної галузі в Борисполі. Будинку дитячої творчості вартість утримання однієї дитини складала минулого року 576 гривень, у міжшкільному навчально-виробничому комбінаті 1419 гривень, в Евріці «Евріка» 640 гривень. Історію Центру технічної творчості «Евріка» для присутніх презентував директор закладу Олег Третяк. Він і засновників згадав, і про досягнення не забув, після чого запропонував гостям відвідати будь-який з кабінетів. Представники обласних центрів забажали в першу чергу побачити лабораторію авіамодельного спорту. Там їх зустрів керівник гуртка Роман Радіонов. Він провів невеличкий екскурс та розповів про особливості авіамоделювання. Мы хотим поднять, у нас стало это получаться F2A, это скоростные модели, самый такой из тяжелых классов, кордовую гонку. Мы организовали свою школу воздушного боя, и у нас это получается. Наступна зупинка – гурток гончарства. Цього разу на гостей очікувала не лише лекція, а ще й демонстрація майстерності учнями. Запросили дітей, які дійсно можуть показати більш доцільно всю ту роботу, яку вони виконують, і як вони не... чому навчилися в цих лабораторіях. Наприкінці семінару гості поділяться із бориспільцями власними висновками про діяльність центру та позашкільної галузі міста загалом. Леся Карпенко, Катерина Давидова, новини телеканал «Бориспіль».